Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, сесія Парламентської асамблеї Ради Європи минулого тижня стала для України найгіршою за останні роки від початку збройної агресії Росії. Дипломатичний провал у Страсбурзі відбувся на фоні офіційного візиту президента Порошенка до ПАРЄ, який виявився невдалим. Спочатку асамблея обрала своїм тимчасовим президентом проросійську делегатку з Кіпру, яка зразу заявила про бажання домовлятися з Москвою. Вже після виступу Порошенка в асамблеї була прийнята резолюція ПАРЄ, що започаткувала механізм зняття санкцій з Росії та намітила шлях для тріумфального повернення російської делегації в асамблею. Надалі була прийнята ще й недружня до України резолюція з критикою мовних положень нового українського закону про освіту. Усе це – прояв поступової політичної деградації Ради Європи. Ця поважна організація дедалі більше відходить від базових цінностей та принципів та занурюється у корупцію та інтриги цинічних політиків і цілих держав. В ПАРЄ також зростає число тих, хто готовий піддатися фінансовому шантажу Росії та продати їй індульгенцію. Прощення російських гріхів за російські гроші стане початком кінця Ради Європи як організації, що базується на цінностях. Так само усі звинувачення Україні у мовній резолюції побудовані на маніпуляціях і неправді. Нічого спільного з правовим аналізом і верховенством права вона не має. Водночас, такі політичні атаки на Україну в Європі стали можливі передусім через крайню слабкість зовнішньої політики держави. Президент Порошенко з його позицією кота Леопольда, готовністю до принципових поступок на міжнародній арені, не може не провокувати наших недругів на спроби нав'язати Україні власні інтереси. Деякі наші партнери роблять стратегічну помилку, бо ми зрештою змінимо цю владу, відновимо сили і пам'ятатимемо, хто намагався скористатися тимчасовою слабкістю України, щоб досягти переваг. Команда Порошенка для прикриття свого дипломатичного фіаска у Страсбурзі, зокрема антиукраїнської позиції представника БПП Мустафи Джемільова, на жаль, вдалася до низькопробних маніпуляцій та поширення в ЗМІ брехні про мене як представника РПЛ. Через провальну дипломатію Порошенка у нас множаться проблеми у світі, зокрема з усіма нашими сусідами. Намагання ж влади зробити винною у своїх провалах команду радикальної партії – це перекладання з хворої голови на здорову. Сильна політика у світі вимагає сильного президента. Після нинішнього президента нам залишиться багато проблем і важкої роботи по захисту національних інтересів України. На відміну від команди Порошенка, команда Олега Ляшка до цього готова.